Кожного року, 4 суботу листопада, в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів, які відбувались в Україні у 20 столітті. Наймасштабніший із них був у 1932-1933 роках. Зараз багато краєзнавців та істориків проводять паралелі із сучасними подіями та тими злочинами, які рашисти вчиняють після повномасштабного вторгнення в Україну. Можна встановити певні історичні паралелі, так, як наш східний сусід, до складу якого ми тоді входили, докладав максимум зусиль для того, щоб реалізувати такі плани геноциду, да, проти населення України. Так і сьогодні наш колишній східний сусід напав на нашу країну і ставить перед собою таку ж саму мету. Причиною голоду, за свідченням істориків та свідків, стала примусова та репресивна для селян політика хлібозаготівлі, яку провадила комуністична влада. Увесь урожай, який селяни вирощували на своїх землях, примусово вилучався до останньої зернинки. Також вилучали і інші запаси продуктів, які були у людей. Зокрема, від цих подій постраждала і Чернігівщина. У Державному архіві Чернігівської області зібрано багато документів, записів і свідчень того часу. Це в основному постанови різноманітні, розпорядження, листи, скарги, статистика, різноманітні документи, скажімо так, таємних співробітників, які доповідали своїм керівникам про те, що населення старалося боротися з тим станом речей, який склався. І хочу зазначити, що в нашому архіві є декілька записів актових про смерть, в яких чітко записано причина смерті. Це голод або водянка живота, оскільки порушувався обмін речовин у людей, або знесилення. Ці свідчення є дуже цінними, адже на той час медикам і робітникам селищних рад забороняли вказувати справжню причину смерті. У 2007 році на теренах області була проведена кампанія, внаслідок якої було зібрано декілька тисяч спогадів тих людей, які свого часу, вони тоді ще були маленькими, 5, 7, 10, 15 років, які пам'ятають Голодомор. Там зазначено, що інколи багато, тоді, як правило, родини були багатодітні, практично вимирала вся родина. Були, так, дійсно були поодинокі випадки, коли керівники колгоспів докладали максимум зусиль для того, щоб зберегти життя своїх односельців. Такі люди були часто заарештовані та репресовані, а для всього населеного пункту також застосовували покарання. У нас є газети районні, в яких друкувалися так звані чорні або червоні дошки. Ну, той, хто докладав зусилля з вивчення цієї тематики, знає, що червона дошка – це передовики так звані, це селяни, це колгоспи, які все, що в них було, вони віддавали державі, так, державу не цікавило, до чого це призведе. І були так звані чорні дошки. Якщо одноосібник або весь населений пункт потрапляв до цього списку, то цей населений пункт, його мешканці дуже страждали. До такого населеного пункту припинялося постачання навіть сірників і ліків. Також є свідчення людоїдства та інших жахів, які, на жаль, були не вигадкою у страшному фільмі, а моторошною реальністю. 3,9 мільйона осіб – така неостаточна цифра жертв Голодомору в Україні. 26 листопада 2022 року вшануйте пам'ять загиблих і поставте запалену свічку на підвіконні. Та приєднайтесь до загальнонаціональної хвилини мовчання, що розпочнеться о 16 годині.